І до новин спорту. Бронзу з турецької Анталії везе до Дніпра дзюдоїст Артем Бубир. Спортсмен виборов медаль у ваговій категорії до 90 кілограмів. Наш земляк переміг суперників із Республіки Маврикій, Франції, Казахстану та Перу. У півфіналі Артем поступився чемпіону світу з Нідерландів та зустрівся у поєдинку за бронзу зі словаком. І вже за хвилину 20 секунд Артем переміг Петера Зілка. Ця нагорода стала першою в кар'єрі 21-річного дніпрянина з турнірів серії Великого шолому. А Руслана Булавіна теж з Дніпра посіла 7-ме місце. Загалом збірна України виборола срібло та 2 бронзи. Турнір з дзюдо проходив з 21 березня по 2 квітня. У змаганнях взяли участь 600 спортсменів із 83 країн світу.